Капітальний ремонт двигуна належить до одного із складних і відповідальних видів ремонту механічної частини будь-якого автомобіля. Якість ремонту і запасних частин – головні чинники, від яких залежить ресурс двигуна після відновлення. ТОВ «Імпульс-4» виконує весь комплекс робіт з капітального ремонту автомобільних і тракторних двигунів, їх вузлів і агрегатів. А починається все з ділянки збірки-розбірки. На даному етапі механіки повністю розбирають двигун, щоб візуально визначити причину несправності і намітити фронт майбутніх робіт. Далі вузли вирушають на ділянку дефектації і перевірки геометричних розмірів, биття колінчастих валів і виміру твердості поверхонь, що труться. Потім блок циліндрів надходить на ділянку розточування. «Імпульс-4» виконує розточування і гільзування як рядних, так і V-подібних двигунів легкових автомобілів всіх марок. Подальше хонінгування проводиться на автоматизованому високоточному американському верстаті з автоматичним контролем тиску. Режим автоматичної грубої і фінішної обробки дозволяє отримати сітку насічок і рівень шорсткості поверхні циліндрів, що задається заводом-виробником. До механічної обробки блоків слід віднести і відновлення ліжок корінних підшипників і втулок розподільних валів до їх номінального розміру. Заміна і розточування втулок легкових двигунів ЗМЗ, УАЗ, ГАЗ, а також блоків двигунів КАМАЗ, ЯМЗ і ЗІЛ виконуються на спеціалізованих стендах. Окрім цього, на «Імпульс-4» є універсальний верстат для розточування ліжок розпредвалів і колінвалів діаметрами до 200 мм і довжиною блоку до 2 метрів. Тобто він охоплює весь спектр двигунів легкових, вантажних автомобілів, тракторів, а також двигунів водного транспорту. На іншому верстаті виконується відновлення посадочних місць підшипників та різьб корпусних деталей, таких, наприклад, як редуктор або коробка передач. Ремонт колінчастого валу здійснюють шліфуванням і подальшим поліруванням шатунових і корінних шийок до ремонтних діаметрів. Після цього на спеціальному стенді проводиться балансування колінвала в зборі з маховиком і щепленням. «Імпульс-4» при необхідності виконує розточування і заміну втулок шатунів автомобільних, тракторних і комбайнових двигунів. Відновлення ліжка нижньої голівки шатуна. Не менш відповідальним є ремонт голівки блоку циліндрів. За наявності тріщин або раковин проводиться наплавлення алюмінієвої площини за допомогою аргонодугової зварки. Після цього здійснюється фрезерування голівки і поверхні блоку циліндрів. Далі за технологією із застосуванням рідкого азоту проводиться заміна направляючих втулок і сідел клапанів. А унікальний верстат «Ротлер» дозволяє проводити обробку фасок з точністю до 0,001 мм, що повністю виключає операцію притирання клапанів. На етапі збірки двигуна забезпечуються і контролюються необхідні заводом-виробником зазори в парах тертя і натяг в з'єднаннях. Подальша холодна обкатка двигуна на стенді полягає в примусовому обертанні колінчастого валу електродвигуном. Під час цієї операції здійснюється початкове перероблення пар тертя. От і все. Капітальний ремонт двигуна завершений. Повний цикл ремонту на підприємстві «Імпульс-4» займає лише тиждень. А якщо брати окремо кожну операцію, то термін робіт – від 1 до 3 днів. Додаткових послуг, що виконуються «Імпульсом-4», можна віднести ремонт і регулювання паливної апаратури всіх типів двигунів легкових і вантажних автомобілів з кількістю циліндрів до 12, а також балансування карданних валів масою до 100 кг і завдовжки до 4 метрів. «Імпульс-4» – це повний комплекс ремонтно-відновлюваних робіт. Адреса підприємства – вулиця Уральська, 1, телефон 228-61-12.